Далі перейдемо до іншої важливої насправді теми. Це тема використання американського озброєння по російській території. Ну і також зустрічей між президентами України та Сполучених Штатів, які ми очікуємо вже найближчими днями. Перша з цих зустрічей має відбутися буквально найближчими днями у Франції. Як ми знаємо, згодом Байден і Зеленський зустрінуться в Італії. Ну, але ці зустрічі відбуваються, власне, на тлі того, що Сполучені Штати дозволили Україні використовувати зараз американську зброю, принаймні, по території Білгородської області, у рамках якраз проведення оборонної операції Харкова і Харківської області. І знаємо, що вже випадки такого застосування американської зброї по російській території були. Про такі випадки пише і Associated Press, інформаційне агентство, яке, посилаючись на свої джерела, повідомляє, що Україна вже використовує і вже є випадки підтвердженого використання американської високоточної зброї, такої як системи «Хаймарс», по території Росії вже після того, як це дозволив зробити американський президент Байден. Отже, українські військові, мовляв, як пишуть про це журналісти Associated Press, використали американську зброю, саме «Хаймарси», для ударів по Білгородській області. Джерелами Associated Press в цьому випадку виступає один високопоставлений чиновник Сполучених Штатів і один із сенаторів. От сенатор навіть цілком публічно коментував це для журналістів. Це сенатор від Республіканської партії, член Комітету Збройних Сил Майкл Раунс, який підтвердив факт завдання ударів з боку Збройних Сил України на американську зброю, але він не уточнив, звідки і як він отримав такі дані. Йде мова про знищення російської батареї ППО, саме систем С-300-С-400 у Білгородській області, приблизно за 60 кілометрів від теперішньої лінії фронту і більш ніж за 80 кілометрів від Харкова. Тобто це сталося на території Білгородської області. І відповідні кадри навіть з'являлися уже у соцмережах, їх поширювали російські телеграм-канали, такі як «Досьє шпіона» та інші. Ми бачимо дійсно на цих відеокадрах і на фото спалені установки системи С-300 або ж і С-400. Вигоріли вони настільки, що навіть важко їх відрізнити тут із таких ракурсів, із таких кадрів. Поруч бачимо також системи радіонаведення, радіолокації, командні пункти от такої батареї, звідки робилося і ціле вказання, і відбувалися запуски, власне, по українській території. Від таких ракет С-300 Харків дуже страждає, і бачимо, що було завдано, що називається, удару у відповідь, або ж превентивного удару, аби ці системи більше ніколи не були задіяні, росіяни їх втратили назавжди. У військовому керівництві України поки для Associated Press цю операцію і такі факти застосування зброї офіційно не коментували, ну, але розуміємо, що фактично вже пройшов якийсь час від погодження американською стороною подібних ударів. І от західні медіа пишуть, що удари відбуваються, тобто все гаразд, процес рухається далі. Ну, а тим часом щодо того, як сприймають зараз от такі рішення, фактично погодження кожного кроку української армії у протидії російської агресії, як їх сприймають в самому американському політику, ми поговоримо про це зараз буквально за кілька миттєвостей у нашому ефірі з гостем нашого ефіру. Повернемося до мовлення буквально за кілька секунд. Залишайтеся з нами. Отже, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що він буде піднімати в Білому домі питання мікроменеджменту війни в Україні, а саме втручання адміністрації Байдена буквально в кожен крок українського політичного керівництва і військового командування. І от, власне, про таку позицію Майка Джонсона, про те, як зараз розгортаються події в діалозі між українським політичним керівництвом і Білим домом, говоримо далі в нашому ефірі з Дмитром Шаренговським, проректором Українського Католицького університету і політологом-міжнародником. Дмитрію, вітаю тебе в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Вітання, Андрію! Дякую, що відгукнувся на наше запрошення. Отже, ми бачимо, що тема України зринає і далі в контексті і американських виборів та інших політичних процесів всередині Сполучених Штатів. От серед свіжих заяв коментар Майка Джонсона «Голосу Америки» про те, що він вважає теперішні дозволи Білого Дому, Пентагону на кожен удар по російській території з боку українських збройних сил. Це такою, скажімо так, неприпустимою політикою.
політикою, недостатньою політикою. Тобто, фактично, Україні треба дозволити, на думку Майка Джонсона, значно більше, а оце кожне погодження, кожної цілі, кожного удару, це все ж таки мікроменеджмент, занадто таке уважне, прискіпливе втручання у війну з боку американського керівництва. Це думка опозиції. Знаємо, що Джонсон представляє республіканську партію, більше того, оточення Дональда Трампа, політичного опонента Байдена. І от я ще зацитую коротко в цьому коментарі «Голосу Америки». Джонсон сказав, що він не вважає, що Сполучені Штати мають займатися аж таким мікроменеджментом воєнних зусиль України. Треба надати Україні усю зброю, необхідну для захисту, для того, аби дати відсіч росіянам. Я не погоджуюся з президентом у цьому питанні. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Будемо вести про це розмови із Білим домом. Знову ж таки, чи ці розмови дадуть якийсь результат, чи від цього позиція Джо Байдена зміниться, скажімо так, дійсно на більш відверту, більш сміливу, чи може вплинути на це республіканська партія і трампісти, чи оточення Трампа в контексті виборів? Там питання є дійсно цікаве, чи воно змінюється. Так, ми бачили, що позиція змінюється. Так, навіть те, що надали сам по собі дозвіл. Я пам'ятаю, там кілька тижнів тому ми обговорювали з тобою це на ефірі, і коли що це витало в повітрі, я тоді говорив, так що будуть протискати це питання, і будуть цей суспільний ніби тиск і партійний тиск. Він буде створювати зміну позиції. Так, тобто ми зараз. Станом на зараз маємо її. А питання, чи дійсно це є такі певної форми мікроменеджмент? Ну звісно, що так. Та? Тобто ми всі розуміємо про те, що власне команда Білого Дому і безпосередньо радник Джо Байдена Саліван ось дуже сильно тисне на це питання, як кажуть, управляє цією ескалацією, так? І звичайно, вибори тут відіграють найбільшу роль. Тому що Джо Байден за всіма опитуваннями не є лідером так перегонів, є навіть в Штатах, які коливаються, так? Ми бачимо, що постійно то Трамп, то Байден отримують поки що за опитуваннями верха, тобто немає такої ніби переможної лінії, і тому будь-які чутливі питання американськими виборцями, вони одразу, мовно кажучи, калькулюються в якийсь передвиборчий результат. Ну і, на жаль, питання допомоги, так, питання використання зброї. Це є одне з тих чутливих питань, ми з цим стикнулися вже достатньо давно. Однак мені здається, що ось оцей тиск і запит не тільки від республіканців, так, від частини демократів також існує він, і плюс звичайно, що і ми тиснемо, так пояснюємо. І з іншого боку, і використання безпосередньо, тобто досвід використання американської зброї, не тільки американської зброї для обстрілів на російській території, так він з часом буде призводити до того, що цього мікроменеджменту буде ставати все менше і менше. Ну, об'єктивно, не будуть кожен день займатися погодженнями цих речей. Особливо це буде ставатися, коли все більше і більше країн будуть доєднуватися, так, і давати дозвіл на використання своєї зброї. Ми прекрасно знаємо, що навіть не всі європейські країни на це погодились. Тому це процес, це буде час займати. Однак, так само, як я був впевнений, що це питання буде просунуте, і сам по собі дозвіл буде наданий, так само, я думаю, що цей мікроменеджмент з часом буде пропадати.